Я вважаю, що можна розглядати можливість застосування більш м'якого запобіжного заходу. Мене дивує, чому прокуратура жодного разу не розглядала цієї можливості, ані домашнього арешту, ані нічного домашнього арешту. Я наголошую, що всупереч закону не передбачена навіть застава, хоча злочин, який мені інкримінується, є ненавмисним, тобто вчинений без умислу. Ну, власне, я заперечую проти цього питання.